Поліцейські з Борівщини виявили у жителя району цілий арсенал вибухівки, набоїв та холодної зброї. 55-річному колекціонерові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. В ході проведення профілактичних заходів під умовною назвою «Зброя та вибухівка» працівниками з Борівського відділення поліції було отримано інформацію про те, що один із місцевих жителів одного із сіл з Борівського району за місцем свого проживання зберігає зброю, вибухівку, а також інші вибухові речовини. Під час санкціонованого обшуку на підставі ухвали слідчого судді з Борівського районного суду працівники поліції спільно з техніками головного управління за місцем проживання чоловіка виявили та вилучили 17 найменувань набоїв, вибухової речовини та холодної зброї. Серед речових доказів – майже 2 кілограми граньованої речовини, схожої на порох, 3 корпуси гранат, майже півсотні різнокаліберних набоїв та 8 предметів, схожих на штик-ножі. Вилучені предмети, зброя, а також вибухові речовини – були направлені в НДКЦ для проведення судових експертиз. На даний час судове розслідування триває. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».